10 жовтня 2022 року. Масована ракетна атака по всій території України. Летять ракети повітряного, морського, наземного базування. В бій вступають повітряні сили Збройних сил України. В бій вступає також і винищувальна авіація повітряних сил. Позаду мене місце падіння винищувача МіГ-29. На жаль, ми втратили на цьому місці літак, але ми не втратили найцінніше, що було в цьому літаку. Це військовий пілот. І ми зараз поїдемо за ним і приїдемо на це місце. Вадим Ворошилов – військовий льотчик 204-ї бригади тактичної авіації повітряних сил. Один із найкращих українських пілотів-винищувачів. Після катапультування місцеві вже охрестили його приводом Вінниці. Дорогою говоримо про бойову авіацію і про те, які крила потрібні Україні, аби перемогти окупанта як у небі, так і на землі. Так, трошки далеченько вже від Вінниці ми з тобою доїхали. Так, по часу трохи далеко, я думаю, кілометрів орієнтовно десь 30 ми вже від'їхали. Знаєш, що тебе називають на Вінниччині приводом Вінниці вже? Так, звісно, читав вже в інтернеті. Величезне дякую вінничанам, народу України, котрі надали такі слова підтримки. Я вже готовий стати знову на крило та далі нищити ворога. До літака відношення як до живого створіння. З ним потрібно розмовляти, гладити, і він буде працювати. Так і цей борт. Та скільки годин? Ніколи не підводив. Минуло орієнтовно десь виконав саме на цьому борту десь 20 бойових вильотів. Це борт номер 10. Шкода. Дуже. Що зробиш? Але ми сподіваємося, що вже в літак в частині чекає командир. Так, літак пофарбований, напуцований, як кажуть, на захід. Готовий. Так. Два тижні і в строю. Хочеться вже? Дуже сильно хочеться. Зараз під'їдемо, подивимося, де це було. Поспілкуємося, можливо, з очевидцями, так, місцевими. Наша служба приїхала та всі частини літака були зібрані та відправлені. Так. Але, як бачите, до сих пір знаходимо ці частини. Уламки, рештки, так? Ну, підійдемо, напевно, поближче, так? Так. Великі частини літака то знаходились саме в тому районі. Це так і не визначиш одразу, від чого це воно? За це ні, не визначимо, за це можу... Ну це обшивка подумати, якась, так? Це, скоріше всього, композитний елемент, якийсь, можливо, частина радіопрозорого обтікача. З кількох елементів він складається? Навіть не можу уявити. Сотні тисяч? Скоріше всього, так. Саме тому він коштує мільйони доларів? Так, і вважається високотехнологічним видом озброєння. Ну, сподіваюся, у нас будуть новіші. Льотчики на це чекають. Твоє? Дякую, моє. Всіх цікавить це питання, що за позивний, звідки він? Позивний «Карая» – це з книжок історії. «Карая» був позивний найрезультативнішого льотчика Другої світової війни – це Хартмана. З іронією був взятий в 14-му році, так і приївся. Це вже місцеві, мабуть, все, що є на сувеніри, розбирають. Став відомим у цьому селі. Власне, розкажи, саме цей день. Ти в цей день знищив аж 5 шахідів, так? Мій ранок почався о 4-й годині, подали сигнал повітря. Один льотчик знищив також 2 шахідів на півдні України. Наступним пішов я, також знищив 3, виконав посадку на оперативному аеродромі без наслідків. Далі був робочий день по іншим задачам. І ввечері знову ця навала почалась і виконав зліт з оперативного аеродрому на півдні України. І далі вже виконував знищення повітряних цілей над небом Вінниччини. Ну тут тебе зафільмували сотні людей роботу. Всі казали над моїм домом. Насправді ж над Вінницею не було застосування. Ні, було десь на віддалені, але ж здається візуально, що... Я при підході до Вінниці візуально і спостерігав на пункт наведення авіації, сказав, що відвертаю на такий-то курс, попереду спостерігаю населений пункт. Вони підтвердили, і далі вже я почав роботу стосовно наведення та знищення першої повітряної цілі в небі Вінниччини. П'ята ціль, яка стала фатальною, на щастя, не для тебе, так? А на жаль для літака. Так. Розкажи, що сталося? Виконав наведення та перехоплення п'ятої повітряної цілі, виконав пуск по даній повітряній цілі. І, на жаль, після знищення даної цілі уламками вибуху
був пошкоджено моє повітряне судно. Відбулось руйнування ліхтаря, це скло кабіни. Ну, саме простою мовою. Та руйнування передньої частини носової літака. Не сильно поранений, але все-таки... Ну, були порізи. Так, кров заважала оцінити повноцінну обстановку. Перша думка, так не хочеться катапультуватись. По курсу побачив, що якийсь населений пункт. На той момент я не знав, що це за населений пункт був. Бачив лише попереду вогні. Перевірив керування літака в повздовжньому каналі. На себе від себе він був вже, на жаль, не керований. В поперечному каналі вліво-вправо він керувався. Тому створив лівий крен зі зниженням і побачив перед собою чорну ділянку. Я встановив, що це імовірно поле, що нічого немає. Далі вже почалась пожежа безпосередньо всередині кабіни літака. І коли язики полум'я почали вже... добиратись до тебе? Так, до мене. Я здійснив катапультування без зволікань, як вчила книжка. Ти катапультувався. Я знаю, що ти знімав себе під час польоту. Така зухвалість військового льотчика просто вражає. Ти дивився начебто в обличчя смерті. Буквально кілька хвилин тому, так? І тут ти береш, дістаєш телефон і робиш собі селфі з пальцем, з закривавленим обличчям і даєш якийсь посил ворогу таким фото. По-перше, я дістав телефон, щоб впевнитись і оцінити обстановку стосовно стану мого здоров'я і спрогнозувати подальші свої дії після приземлення, яку медичну допомогу мені першочергово надати собі. Тобто ти використав як дзеркальце? Так, звичайно, як дзеркало. Вимкнув, потім згадав хлопців, тому що постійно у нас літак зникає з радарів, всі починають хвилюватись до моменту, коли льотчик не вийде на зв'язок. І тому вирішив зробити це фото, що все добре, нас не зламати і таким чином підбадьорити наших хлопців. Ну, ти знаєш, що це фото пролетить, чи вже, може, на період, коли ми видамо це інтерв'ю, вже пролетить весь світ, і його побачать усі, напевно, що мільйони, а може і мільярди людей. Це є посил, що нашу націю не зламати. Неважливо, в якій би українець не був в ситуації, він лише бачить світле майбутнє. Вадим, а оскільки катапультування, так, спрацьовує піропатрон, так, вистрілює катапульта, розкривається парашут, скільки часу летіти от до... приземлення? У моєму випадку я на парашуті, у мене була досить, я знаходився на середній висоті і орієнтовно до 2 хвилин спускався на куполі парашута. 2 хвилини? Так. Це ж вічність в такій ситуації. Це встиг за все подумати, все побачити, спланувати подальші дії після приземлення. Часу вистачило. Плани на майбутнє, завести дітей, побудувати будинок. Так, так, посадити все... дерево. Але то все після перемоги, напевно. Так, тільки так. Тобто було про що подумати так, за ці 2 хвилини. Пишуть, от, власне, що ви збиваєте ті шахеди, да, винищувачами. Кажуть, от ми будемо тепер полювати на українських льотчиків, да, бо у них є ракета Р-37. З дальністю близько 400 кілометрів і так далі, і так далі. Ми відходимо від тієї старої радянської системи, як то кажуть, працювати по рейкам. Вони як працювали, так і працюють. Ми дуже оперативно адаптуємось до всього цього. У мене був випадок 20 вересня. З ворожого МіГ-31 був пуск саме цієї ракети. Справді вона може 400 кілометрів летіти? 400 кілометрів вона може летіти по версії телеканалу їхньому «Звізда». Але дійсно цей вид озброєння не варто недооцінювати, він небезпечний. Ми вже відпрацювали деякі тактики стосовно того, як уходити від даних ракет. Тому льотчики готові до цього, як морально, так технічно адаптувались до цих моментів. Дана ракета адаптована і будувалась для знищення літаків дальнього радіолокаційного виявлення, для знищення там паливозаправників. Тому тактична авіація вже навчилась від них уходити, від даних ракет. Тому будемо працювати далі. Привіт! Як звати? Вітя. Вітя, бачив, як літак падав, ні? А знаєш, хто летів в ньому? Так. Да. Ось цей хлопець. І... мене звати Вадим. Не перелякався? Ні. Все добре? Так. Да. Тебе якийсь сувенір було нам взяти? Щось ми не...
Що ти не попередив, що ти будеш тут зустрічати? Да. Помагаєш мамі? Да, буряки. Буряки? Трошки вас тут подорбували, бачу, машинами поїздили, так? Да. Ну ти не злякався? Ну це не наш койот. Доброго дня. Доброго дня. Як вас звати? Люда. А це Вадим. Мене Вадим звати. Вадим Ворошилов. Доброго дня. Ми вже впізнали, маленька мама, це точно той пілот. І бігом інтернет. Бачила його да, так? Так, це точно він. І завдяки таким нашим пілотам бойовим да, будемо наближати нашим... щодня. Да. Дякую. Щоб були здорові і удачі, вас успіхів. Щоб ви ще багато-багато цих рашистів знищили. Ай, Вітя, підеш? В армію підеш? Так, да, я піду. Дякую. Ну, я що пожелав йому, щоб йому дали якось 16-го або 17-го, такого, більш, не нашого самоліта. А навіть і нашого, ну, щоб більше він такі перепліти не попадав. А цих собак їх не тільки збивати, їх різати і солити, так солю йде. Переходь на F-16 або який там вони є. Ну, щоб воно завтрашнього дня. Готові хоч завтра. Ми води скільки підберемо? 28. Дивись, ти мені подарував таку стрічку, на якій написано «Remove then arming». Дана стрічка знімається, коли вже ракета висить на літаку. Літак готовий до бойового застосування даного типу озброєння. Ну, це чудовий сувенір, мені на ключі буде. Дякую дуже, так. Ну що ж, ми побували на місці падіння літака, зараз вирушаємо до місця, де ти приземлився вже з парашутом. Це за 8 кілометрів звідси, отже. Орієнтовно, так. Погнали? Ну, ракети «Харм» стали для них несподіванкою, так сказати. Так, звичайно, звичайно. Це вони не могли повірити, що їх якось прикрутили. Можливо адаптувати під наші повітряні судна. Я думаю, що і ти їх прорідив трошки ту систему ППО окупантів. Прорідив? Так, це величезне дякую нашим західним партнерам, що надали нам їх. Це облегшило нам роботу, а насамперед нашій тактичній авіації штурмовикам, тому що вони працюють найчастіше попередньої лінії фронту. Зараз вони вже бачать повітряну ціль з нашого боку і розуміють, що зараз може прилетіти, тому... Не вмикають станції, не хочуть вмикають, бути так. Так, і це допомагає нам набагато простіше працювати вже стає. Чекаємо F-серію. Неважливо, що це буде, F-16, 18, 15, але F-серію. Нам важлива саме платформа. На жаль, в технічному плані наш ворог більш сучасний, в нього зразки авіаційного озброєння. Тому, коли появи F-серії, це все зміниться на нашу користь. F-15 і F-16 ходять дискусії. Що краще, що гірше, які модифікації цього літака? Які ти бачиш як військовий пілот? Потрібно розуміти, звичайно, для наших сучасних реалій краще F-15. Чому? Тому що повітрязабірники розташовані швидше, що дозволить безпечну експлуатацію їх з наших аеродромів. Колеса більше? Звичайно, так. Але ми ж люди стратегічного мислення, я маю на увазі весь український народ, ми не живемо сьогодення. Потрібно розуміти те, що літак F-16 – це літак-конструктор. Ми зараз дивимося так. Здобуваємо перемогу, все, у нас не озброєні літаки F-16. Ми можемо їх обслуговувати, модернізувати. Це ну, найрозповсюджений літак по всьому світі. Тому ми можемо... підв'язуємося на американського виробника, відповідно, з його озброєнням. Або навіть будь-який інший комерційна компанія світу нам зможе їх модернізувати, робити технічне обслуження, і це для нас не буде проблемою. Плюс маємо широкий спектр озброєння, яке і звичайно, по повітрю, і по так, землі працює. Так, тому що це вже не... як зараз, як радянська система, окремо бомбардувальник, окремо винищувач, окремо штурмовик. Це вже авіаційна платформа, котря... Багатоцільовий. Так, багатоцільовий. Так, Іван. Це дорога, якою ти йшов, так, я так, розумію? Так, ми тільки що її повністю приїхали. І зараз буде поворот наліво на також грунтову дорогу і саме місце приземлення в полі. А найцінніше, що ти собою забирає зазвичай пілот? Найцінніше – шолом, якщо є можливість. Якщо немає, то, звичайно, найцінніше він забирає це своє життя і зброю з собою.
Ну, чималий шматок ти бачив, пройшов. Ми так проїхались так від місця, де власне ти дійшов до людей. Ми до них теж сьогодні завітаємо. Так. Так? Одразу я приземлився першим ділом. Зателефонував командиру, сказав, живий, здоровий. І далі телефон не витримав та вимкнувся. Аварійний телефон був роздавлений. Також я, ймовірно, підвісною системою. Як бачимо, сліду не залишилось жодного. Буквально десь, може, деякісь моменти десь земля притоптана, а так все вимило наша рятівна команда. Можливо, місцеві ще попрацювали. Не видно нічого, поле залишилось так, якби було. Так, якби тут нічого і не трапилось. Так. Не завжди вдається успішно приземлитися після катапультування. Є в багатьох льотчиків, які пережили ці речі, є вади вже певні зі здоров'ям, і з спиною, і з хребтом проблеми. Так? Чому так? Чому це так трапляється? І як ти себе почуваєш, ще раз нам усім розповіш. Додай нам розуміння, що з тобою все гаразд. Розумієте, після приземлення, оцінивши стан здоров'я, кровотеча була мінімальна, невелика була біль в спині, але я розумів, що це норма після катапультування. Прийняв рішення, що своїм ходом буду добиратись для подальшої евакуації. Ну що, я думаю, ми тут більш нічого такого не знайдемо нового, так. І можемо вже прямувати до тих людей. Пройдемось по тому шляху, який ти пройшов вночі, так, до них, і подивимося, наскільки це складно зробити пішки, так. Після завершення п'ятирічного контракту, а це за рік до російського вторгнення, Вадим звільнився з авіації. Зізнається, рішення було важке, але остаточне. Втім, це вже зовсім інша історія. В Україну прийшла велика війна. Офіцер запасу Ворошилов примчав у частину. Швидке відновлення і в бій. Каже, інакше і бути не могло. А зараз їдемо в село Луки, де нас уже з нетерпінням чекають Владислав та Тетяна, які й зустріли того вечора нашого пілота. Доїжджаємо. Ну що? А собака не кусала. Не надто тебе зустріла жорстко. Назвати пса. Молодець, молодець. Не покусав нашого льотчика, ні? Ще будемо зробити. Так, ну давай, послухай. Тук-тук. О, звідти. Дозволяю. Раді вас бачити. Привіт. І ми вас дякуємо. Будь ласка. Дякуємо. Ну ще такий солодкий. Дякуємо. Дякуємо. Це тобі дякуємо, що бороніш нас, захищаєш, маєш таку силу. Може, дай я тебе хоч в ньому. Поп'єм чай. Це вже случайно вийшло. Саме світло на вулиці пропало, ми виходимо, ну, з фонариком. І напротив теж фонарик. Ми його одразу в хату. Швидку зв'язок надали йому, так як він попросив. Ну, правда, ще заряд не просив, але світла не було. Цим не допомогли єдиним. Прийшов до нас в село. І тут ми. Ой, слава Богу, живий, здоровий. Так, да. Бігає і слава Богу. Бігаєш прямо? Ну, ви, напевно, були дуже здивовані. Дуже були здивовані. Руки, ноги трусяться, не знаємо, що робити. А потім ми сказали, як йому допомогти. Ну, нам не було страшно, коли літав літак, тому що ми знали, що це наші люди літають. На другий день зателефонували. Дякую. Запитали, що слава Богу, у нього все-таки все гаразд. Нам стало ще легше. І так. Так, тож дякую вам дійсно за чай, дякую вам за те, що прихистили нашого героя, надали йому допомогу. Не кожний день в селі катапультується військовий льотчик, так? Це буде історія вже вашого села. Історія дійсно пишеться сьогодні нашими захисниками, нашими героями, нашими пілотами, які дійсно захищають нашу державу щодня. І дай Бог ми переможемо ту рашистську навалу, яка сьогодні, на жаль, в Україні забирає найкраще життя наших синів. Дякую ще раз вам. Дякую від всіх поєднаних сил. Так. І бувайте здорові. До перемоги. Чекаємо. Так. Слава Україні. Героям слава. Все, щасливо. Набирайте. Добре. Щасливо. З
звичайно, вони дуже сильно допомогли в той момент мені. Ну, я думаю, що на їх місці вчинив би так кожен зараз українець, який розуміє, перед якою загрозою ми стоїмо і яким чином ми просто стоїмо так. І такі люди, як ти, які прикривають сьогодні наше небо від тої навали рашистської.